Більше енергії та менше викидів. На Придніпровській ТЕС завершують реконструкцію 10-го енергоблоку. Його переводять на газове вугілля та встановлюють новий потужний електрофільтр. Він не пропускатиме у повітря 99% шкідливих викидів пилу. Запустити оновлений енергоблок із електрофільтром планують наприкінці лютого. На станції порахували, за минулий рік їм вже вдалося зменшити кількість шкідливих викидів на 10 тисяч тонн, зокрема завдяки газовому вугіллю. Седьмой, восьмой блок за прошлый год дали нам эффект, то есть снижение валовых выбросов в атмосферу. Это за счет снижения выбросов окислов серы, азота и пыли. Это 10,2 тысячи тонн. Девятый блок в квартал ожидается снижение порядка 1020 тонн валовых выбросов. Так это порядка где-то 7%. Це вже четвертий енергоблок, який станція привела на українське газове вугілля, відмовившись від імпортного антрациту. І третій, на який ДТЕК встановлює новий електрофільтр із системою моніторингу вихідних газів. За кількістю викидів станції тепер можна спостерігати онлайн. За програмою екомодернізації торік на кордоні санітарно-захисної зони запустили пост моніторингу повітря. Цьогоріч планують встановити іще один.